вибігаюсь на Одесу, так що вже почала збиратися. Тут домальовується малюночок. Щось важкувато мені зібратися сьогодні. Того, що їду я на достатньо довго. І хочеться, щоб на любий випадок у мене було що вдіти. І що робити, так скажемо. І так, речі зібрано. 7 ранку, у мене потяг на 9. Майже зібралися. Зараз будемо пити чайок і їхати на вокзал. Ми вже їдемо в трамвайчик. Все, вже добралися. Ти будеш за мною скучати? Дуже. Катастрофа. То на море, то на море, то працювати. Така жизнь, треба до цього звикати. Що це є? Я на Інтерсіті їду. Це не мій. Цей раз я по блатному їду. Опять на трамвайчик. Я вже на місці, добралася я до Одеси, зараз іду на маршруточку і на дачу. Що це за дамочки там ідуть? Біжить вже зустрічати. Я вже на місці. Зустріли мене подружки, віддихаючі. Скажи, Катя, наконец-то. Да. Так що все, йдемо вже додому. Добираємося. Що говориш? Я допоможу вдвоєм. Та ні, воно просто. А в поїзді було офігезно. Інтерсіті, от реально, він дуже комфортний поїзд. Електричка. Того, що... Яка у мене гламурна штучка є. Не надо. Не надо. А що це? Не надо. Не надо. А, шокер. Боже. Розовий шокер. Мама, ти опасна жінка. Стой. Прикол. О, боже. Пока включиш, там собака скочить. Та тут головне самі, блін, не попасти. Собака. Та я... Що я хотіла розказати за Інтерсіті? На! Що? То, що удобно, то, що везде є розетки під кожним креслом. Кондиціонерчик. Я ще вибрала місце, що в мене і столик був. Сиділа, дивилася. Мультик подивилась і фільм подивилась. Дійшли ми до моря, ну вода ледянюча. Що? Нічого. Не купаємось? Поки що ні. Поки що. У нас тут на берег русалку викинуло. З хвостом. Скільки радості! Скільки радості! Все, йдемо додому. Навіддихались на сьогодні. Не можеш. Перший день важко, звісно. Боже, які в мене хазяєчки. Дивись, салат роблять. Колбаску кришуть. Капець. До сама ця маленька.
красотка з ножом великим. Акуратно! Це ти собі кусочок різеш? Ви клійонку не поріж тільки. Ти акуратно. Чухай тако. Взагалі-то досочка є. Акуратно пальці. Все, все, все. Давай я в холодильник поставлю той кусок. Хорош, це і так, сьогодні другий день, як ми на морі. Сьогодні я йду робити ту справу, заради якої я взагалі приїхала на море. Мені потрібно здати документи на візу, але подається через нову почту. То йду на нову почту, взагалі мені сказали, що з любої можна відправити. Но на сайті у них вказана лише одна нова почта, в якій приймаються документи. І трошечки розбіглися, так скажемо, поняття тої жіночки, яка мене запрошувала на нову почту, і сайта. Спочатку йду на нову почту, яка найближча до мене. Сподіваюсь, я там ці документи зможу відправити, і мені не прийдеться їхати аж в центр, тому що центр Одеси – це як прірва. Там можна пропасти на весь день реально. Зранку у нас сьогодні холодрига така. Навірно, твоє море холодне. І так, доїхала я на таксі на відділення нової пошти, яке мені потрібно було. Там просто за 2 хвилини відправили, от реально, що значить відведена нова пошта для окремих послуг. Зараз по карті знайшла, як до Дерибасовської добратися, того, що я тут в центрі прямо. І іду. Можливо, десь сяду в кафешці, тому що у мене сьогодні на 11 годин польська мова. Не хочеться пропускати. Так що посижу, позаймаюся і потім буду якось добиратись на маршруточки назад. Тому що таксі достатньо дорого, 200 гривень в одну сторону. Це, блін, б'є по карману. Краще я куплю якусь красочку собі в пользу, так скажемо, пустю. Я сьогодні віючки нові. Трошечки непривично ходити, тому що вона сковує движення. Так що добираюся по дорозі. Хочу пофоткати здання красиві одеські. Зайшла я вже до Дерибасовської. Зараз буду йти на маршруточку. Добралася я вже додому. Ще пішочком хвилин 10. Добре, що відправила. Добре, що я розібралася з цим ділом сьогодні. Ну, прийдеться мені ще разочок на ту саму нову пошту їхати, тому що з якої відправляєш на таку нову пошту, тут документи і приходять. Взяла шаурму на Дерибасовській. Дуже смачна шаурма, так що коли будете в Одесі на Дерибасовській і не спробувати там шаурми, це то саме, що не спробувати шаурму в Вінниці на урожай. Отак. Дуже смачна вона і велика. І все. Сьогодні погодка така прохолодна, пасмурна. Но на море все одно підемо, тому що чим тут ще займатися весь день, я не знаю. Малювати можна сидіти, але... Але я б сиділа, малювала, якби я тут сама була. А так, будемо йти на море. Ми вже прийшли з моря. Є перший загарчик. Зараз хотіла в ложик змонтувати ще вінницький. Але піду посушу волосечку. І сьогодні у нас буде маленьке свято. Івана Купала. Так, а куди я фен поставила? Ножки трошки побалюють. Другий день ми по лесниці ходимо. Довжелезні. Що робиш? А що ти знімаєш? Бо хочу. Закрий камеру. Ого, воно не згорить? Сьогодні буде в нас шашлик. Шашлик з помідорами. А, це ікру ти будеш робити?
Тут у нас мультик. Шашлычок уже готовый. Сейчас будем вечеряти. Збираємося, ми на море виходити. Куча пакетів з ігрушками. 100 ігрушок куча набирає. Все, виходимо. Сьогодні у нас жарковато зранку. Вчора було прохладніше. Дай все, зонтик. Мені вже тут винен. Дай мені цей зонтик, не сама. Сьогодні взяла з собою на море матеріали. Домалювала ось цього красавчика. Фарбу змішую в ємкості для пісочку. Красота. Їздили ми в Ашан. Гуляли, скуплювались трошечки. Тобі понравилось, Кать? Да, що ти бачила? Шушки розвіяли. Кого бачила? Хто з тобою здоровався? Да. Пропустили нашу маршрутку, тепер стоїмо, чекаємо наступну. Але таке сонце шпарить, просто катастрофічно жарко. Сьогодні мама з Катю пішли на море без мене, тому що я почала розписувати вагончик. Так що перші мазочки зробила, так скажемо. Іду до них. Оп. Таке відчуття, що сьогодні на жарі під 40 градусів, це точно. Така духота, що просто катастрофа. Так що несу їм зонтик. І настроєна купатися, того, що хочеться намочитися, хочеться охолодитися. Сьогодні водичка просто бомба. Ми собі плескаємося, купаємося. Ти куди вилізла? Там. Холодно! А ну ляж такой, ты лягаешь. Да ты шо, да ты шо. Жаба. Пофоткались. Вертаємося відносити камеру. Ну, водичка просто шик. Але появилися вже ці зелененькі. Ну, на камеру булькати не можна. Водорослі, блін, куча водорослів вже. Мама загорає. Ой, злюка. Маленький, я злий. Маленька, це. Після такого віддиху треба ще віддих. Ми так заморилися на морі, що це просто капець. О, почався дощ у нас, мама. Ну, нас реально спугнув дощ. Якщо б не дощ, ми, мабуть, ще часа півтора там були. Ну і так ми сьогодні 5 годин там провели на морі. Зараз приходимо і віддихаємо від віддиху. Да? Да. Ти гляла? Дощ. О, дощик прохладний. Сонце світить і дощ іде. Давайте біжіть. Акуратно. Він такий прохладненький, хороший. У нас сьогодні на вечерю маленькі стейки з м'яса, макарошки і салатик. Будемо дивитись фільм. Приїхала я тільки за тебе.
поки дівульки були на морі, я з'їздила трошечки закупилася. Гречку їсиш? Так. І купила там ось такі мюнхенські ковбаски. Зараз будемо їх жарити на кострі. Мама питається розпалити, але щось не дуже виходить. Так що сьогодні буде в нас дуже-дуже смачна вечеря. Я обожаю такі сосиски. Вони дуже вкусні. Що, ти хочеш щось сказати? Я кушаю гречку із бур'янкою. Молодець. Ми сьогодні ввечері вирішили не на море йти, тому що в море тільки повернулися в 3 години дня, а йдемо на площадку дитячу. Катюха покатається, а ми посидимо в парку, порозслабляємося, тому що вдома куча сусідів, кожен сусід включає свою музику, і це просто голова взривається. Хто громче кого називається? Спор. Ну, жара така, що просто, фух, скоріше сонце вже зайшло і полегше було дихати. Їхали ми в Ашан, вже і зробили перші покупочки. Гуляємо сьогодні, тому що на дворі пасмурно, холодно. Ходимо, сидимо в Юскові на удобних кріслах. Отой взагалі кайфовий. Він сідаєш на нього і він качається потрошки. Типа вибираємо крісло, але просто по приколу посидіти на кожному, почувствувати. Їхали ми на маршруточці до нашої зупинки. Почти до нашої не заїхали, тому що стільки народу набивається, що просто ти стоїш, того, що тебе люди тримають. І вийшли, і на зупинці розсілися, бо заморилися їхати. У нас тепер нова приколюха є. Ми тепер модні сімплом-дімплом. Та й все, зараз ще додому добряче шурувати, бо ми раніше вийшли. У Вінниці такого нема. Так, не набиваються в громадський транспорт. Там хоч трошечки дотримуються карантинних норм. А тут всі без масок і куча народу. Так що зараз добираємося додому і на море йдемо. Пакетами. Сьогодні собі красочку. Два маркера. Ой, знеболюючи, тому що сьогодні вночі почав у мене зуб мудрості рости. Просто ужасна боль. Так, і маркери, щоб домалювати одну роботу тут. Купили чіпси. Так, зараз буде розпаковка. Тут мої купочки з магазина. Теж покажу. Сир тертий, балончик з білою фарбою, також для тої самої роботи, для чого і маркери, дві булочки ось таких, крилишки, вже замариновані, сьогодні будемо жарити, сир сулугуні для лавашика, угу. Банани, крейда. А лаваш де? Лавашик десь тут. Ой, конфета Катіна величезна. Вау. Сьогодні собі прикупила ось такі очечі. Леопардові. Ось таку маєчку біленьку. І ось таку пурпурову. Гарні кольори. У нас сьогодні на обід блинчики з сиром та зеленню, блинчики кабачкові, блинчики з молока, а то ще? Кабачкові. Тоже кабачкові. Дієтичні. Вибирай, які хоч. Ти які будеш? У мене вже положено. Положено? Пісок. Прийшли ми на море.
зараз будемо купатися, загорати. Так що після Ашана треба реально розслабитись. Ходила щойно по водичку, набирала воду з апарата. У Вінниці ми весь час таку воду тільки і п'ємо. А от в Одесі перший раз я набирала. І в Одесі на 50 копійок літр дорожче. Так що набрала. Зараз там уже мангальчик мама розпалила, поки я ходила. Зараз будемо жарити. Сосиски. Це не сосиски, це буде в нас крилишки і лаваш буде. Я всі закручую. Сулугуні терти чи ні? Сулугуні терти. Ого, як вони симпатично виглядають. Такі червоненькі. Далі лаваш у нас іде. А крилишки вроді готові. Красивезні. Давай щось. Да, мы зашивши. Вот такая у нас сегодня вечеря. Лавашек трошки подгорел, но ничего страшного. Мультик сейчас будем дивитись.